Так, у нас минулого разу запис було підірвано з технічних причин. Так, зупинились ми на тому, який у нас формат посиленого сертифікату. І виявили, що формат посиленого сертифікату нічим не відрізняється від формату звичайного сертифікату. Тобто у нас з точки зору структури даних сертифікат, це точнісінький спецдоліт версії 3. Але і RFC-шка, і специфікації DSI, вони уточнюють цей тип даних, вони прописують, які там повинні бути поля, які повинні бути реквізити, які значення можуть прийматись. Ну, власне, я просто буду так схематично перелічувати, бо не вимагаю від вас ретельного знання цих всіх нюансів. Значить, є перелік обов'язкових реквізитів для імен. Вже ми не можемо обійтись лише країною та common name, тут вже там є певні більш суворі вимоги. Далі, є перелік альтернативних імен, які повинні фігурувати. RFC-шкою, бо, нагадаю, RFC-шка вимагає, щоб посилені сертифікати видавались лише живим людям. Ось. Специфікація TSI не вимагає цього, і тому там цього переліку альтернативних імен немає, бо ці імена — це, власне, дата народження. Гендер. Що там? Місце проживання. Не, місце народження, місце проживання. Ну, бачите, це реквізити фізичної особи. Так. От RFC-шка вимагає, щоб посилені сертифікати містили цю інформацію для однозначної ідентифікації власника. От. З таких малих зауважень, для того, щоб гарантувати невідмінність у часових поясах, дата народження завжди фіксується, що там час народження — це 12.00. Щоб ані плюс, ані мінус часові пояси не могли змінити дату, тобто, власне, дума. От. Ну, то таке. Далі. Підтримка біометричної ідентифікації. Ну, знов таки, це для фізичних осіб. Так? Підтримка відбувається шляхом залучення спеціального розширення. Його не буду розписувати, просто знаєте, що там є. Ну, що тут є. Фактично, там є тип біометричної інформації, яка присутня. Там є геш від цієї інформації, і там є посилання. Тобто посилання на файл або на URL, де взяти цю інформацію для ідентифікації.
степів там є, наперед визначені, це фотокартка та рукописний підпис. Тип інше, який кодується об'єктними ідентифікаторами, там може бути все, що заходить. Ось, воно не прописується. Тобто в сертифікат включається геш від біометричної інформації заданого типу, який дозволяє знов-таки провадити ідентифікацію користувача. От. І найважливіше, що є і в, ну, в обох версіях посилених сертифікатів, це... Давайте я сюди допишу. Значить, це підтримка так званих тверджень безпеки. У сертифікат певну інформацію, яка формулює для нас ну, важливу для оцінки ризиків безпеки. Так, щось наче казати і не завершив. Тобто ця інформація для нас є важлива з точки зору оцінок ризиків безпеки. От про це зараз я трошки детальніше розповім. Ну, знову, бачите, до формату сертифіката жодних уточнень не вноситься. Уточнення вноситься до полів, до значень, до певної структури. От. Значить, оці перші три – це вимога RFC-шки, бо знов-таки вона прив'язана до фізичних осіб. А специфікації європейські не вимагають прив'язки до фізичних осіб, там тут трохи по-інакшому все виглядає, біометрична ідентифікація не обов'язкова, відповідно, бо якщо у вас юридична особа, то яка там біометрична ідентифікація. А утвердження безпеки там розписані суттєво краще. Так. Можна я це все приберу? Так. А тепер треба чекати. Так, видно? Мабуть, твердження про безпеку. Добре, почекаємо. Ну, власне, європейська сертифікація формулює чотири таких твердження. З них лише одне підтримується RFC-шкою. Ось, причому, але RFC-шкою вони підтримуються в двох різних положеннях, тому що насправді існує дві RFC-шки для посилених сертифікатів. Версія 1, версія 2. Версію 1 вже, ну, версія 2 повністю замінила. Тобто, без зворотної сумісності. Так, значить, твердження про безпеку – це спеціальне розширення UC Statement – Qualified Certificate Statements. Ось. Власне, що це за твердження, які вони є? Значить, перше твердження, може, очевидно, так? Даний сертифікат сформовано як посилання. Там є посилені версії 1 і посилені версії 2. Тобто це два різних твердження. Ось. За ETSI. Там просто посилені і все. Ось. Але, ну, напишіть там якимись великими літерами. Наразі не рекомендовано взагалі використовувати таке твердження як індикатор посиленості сертифікату. Рекомендовано
формувати політику сертифікації, яка буде визначати сертифікат як посилений. От. Значить, далі. Твердження безпеки – обмеження на розмір грошових транзакцій. Написано, що даним ключем можна користуватись, обробляючи транзакції, але на суму не більш ніж число і грошові одиниці. Можна для різних валют різні обмеження вставляти. В межах одного твердження. От. Третє твердження – це гарантійний термін зберігання інформації про сертифікат після того, як він вийде з дії. Гарантований термін зберігання. Ну, тут не лише самого сертифікату, а й усієї необхідної інформації про сертифікат. Після того, як завершиться термін дії. Тобто центри сертифікації гарантують, що протягом 15 років після того, як цей сертифікат завершить свою дію, все необхідне про нього буде зберігатись у центрі і може бути одержано, ну, скажімо, для якихось, наприклад, судових розглядів у справах, що були там 10 років тому, так? Тобто для перевірки підписів, в першу чергу, які були поставлені у минулому, дуже далеко в минулому. От. Зазвичай такої гарантії немає, взагалі кажуть, що центр сертифікації не повинен цього зберігати. От. Але якщо він це робить, то це краще. Так. Ну і четверта вимога твердження. Так. Це твердження про те, що секретний ключ користувача, він зберігається на захищеному пристрої. У нас на першій лекції була ця абревіатура Secure Signature Creation Device. Тобто у користувача ключ — це не файл, який валяється на компі, так? Це не те, що він у голові пам'ятає. А це окремий пристрій, який, власне, цим ключем і формує цифрові підписи. От. Ну і зазвичай, ну, директива ЄС, вона прописує всі вимоги до цих пристроїв. Зазвичай користувач не може ніяк контролювати те, що проходить всередині, так? Тобто пристрій йому не довіряє. Пристрій сам все робить, і ключі з цього пристрою не виходять. Значить, що в нашій країні? В нашій країні за основу взяли європейський підхід до посилених сертифікатів. Власне, якщо ви відкриєте наказ, на який я посилався, коли формат сертифікату описував, то там написано, що то є формат посиленого сертифікату. Ось. Тобто для непосилених сертифікатів можна, ну, якісь інші формати в нашій країні вигадувати, але це настільки незручно. Всі користуються ось цим. Ось. У нас є політика, ну, спеціальна політика сертифікації для формування посилених сертифікатів. Вона є лише одна, фактично. Вона законодавчо закріплена. Тобто в нашій країні що ми маємо? Політика сертифікації, яка індексується об'єктним ідентифікатором 1.2.804.2.1.1.1.2.2, і формулюється вона в один рядочок, що сертифікат сформовано згідно вимог Закону України про електронний цифровий підпис.
використовувати таку політику мають право лише акредитовані центри сертифікації. Взагалі кажучи, ні жодного іншого способу одержати в нашій країні законний посилений сертифікат, ми треба йти в акредитований центр і одержувати під дію цієї політики сертифікат. Але центри сертифікації мають право долучати до цієї політики ще якісь інші політики, ну, скажімо, для уточнення дії. Так? Тобто тут можуть бути ще додаткові політики. Центрів сертифікації, ну, єдине, що вони не повинні суперечити вимогам основної політики. Так? Тобто ці політики повинні уточнювати та доповнювати, а не суперечити положенням та вимогам того, що є. Ось, значить, для посилених сертифікатів наявність цієї політики сертифікації обов'язкова. Також можна включати твердження безпеки про те, що у вас сертифікат сформовано як посилений. Що я не помиляюсь, я не помиляюсь, я не помиляюсь. Ні, я не помиляюсь. Ствердження безпеки має ідентифікатор 1.2.804. 2.1.1. 2.1. Це два сусідні ідентифікатори, власне. Ось. Але, знов-таки, цього не вимагається. І, взагалі кажучи, загальна практика рекомендує наразі не використовувати таке твердження безпеки, а користуватись лише політиками сертифікації. Ось. Ну, власне. І все, здається, щодо посилених сертифікатів. Тобто, ну, якщо підвести риском, ну, якщо ви користуєтесь посиленими сертифікатами, то ви можете більш точно оцінювати ризики безпеки, бо ви знаєте усі вимоги, під дію яких формувався цей сертифікат. У вас є певна додаткова інформація щодо того, як можна використовувати цей сертифікат. І ця інформація, вона має сенс саме з точки зору ризиків безпеки. Тобто, обмеження на гроші, вимоги до зберігання та користування секретним ключем, вимоги до користування сертифікатом після його виходу з дії. Так? Тобто всі ці твердження вони мають зміст. От, якщо це сертифікат фізичної особи, то знову-таки обов'язковий перелік вимог до імен і використання біометричної автентифікації, воно також покращує вашу роботу. Так? Тобто ви можете щось більш точно робити, більш надійно. От. Добре, завершимо з цим.